Різнокольорові квіти, жайворонки, колосся пшениці та навіть герб України – все це буде зображено на 5-метровому рушнику, який привезла до Запоріжжя київська вчителька-методист образотворчого мистецтва Зоя Ружин. Жінка розповідає, ідея створити рушник, присвячений українській поетесі та письменниці Лесі Українці, виникла у 2019 році. Коли ми вже були у Грузії і у місті Телаї, я побачила цей пам'ятник Лесі Українки. Як відомо, Леся Українка останні роки свого життя прожила в Грузії. Там же виникла думка зробити рушник Лесі Українки, всенародний якби рушник. У мене навіть була думка, одне крило вишили, щоб грузини, а одне крило українці, як дерево життя. Але я так думаю, ну, можливо, грузинська громада долучиться у Києві, але у Грузії, я так думаю, вряд чи будуть вишивати, бо цей коронавірус і такі обставини. Ескіз для вишивки рушника створила майстриня-самоучка з петриківського розпису вірменського походження Марина Саркисян. На ньому зображено багато різних символів, каже Зоя Ружин. На рушнику також розмістять і портрет Лесі Українки. У своїй творчості поєднала вірменський хачкар і петриківський розпис. Дерево життя взагалі це практикували в Україні вишивати, якби закладаючи в нього оті свої побажання, свої мрії на подальшу їх реалізацію. Наприклад, квіт калини – це завжди вважався красою жіночою. Потім оці баранчики, вони якби на багатство. Символи сварги – це як символ сонця на мир, на добро, на злагоду. Колосся пшениці, знову ж таки, на щедрі урожаї. Долучилася до вишивки рушника і запорізька художниця Еріка Равіч. В Україні, ви знаєте, не один хрестик, там понад 300 складних, простих і дуже красивих швів. Рушники створювала кожна господиня, кожна, яка буде виходити заміж, дівчина мала вишити рушника. І на свадьбу, на щастя, мати вишивала рушники синам та дітям. Це вишивали всі, не було таких людей, що не вишивали. Я вважаю, як художник, що треба підтримувати ці проєкти, робити становлення української культури, українського контенту і в такий спосіб. Менеджерка Олена Чубатенко розповідає, вишиває не вперше, тому поділилася певними власними секретами. Є деякі молитви, які ми вимовляємо перед тим, як вишивати. І головне – позитивний настрій, щоб позитивна енергія відкладалася у нашій роботі і дарувала добро людям. Такий рушник ми вишиваємо вперше, саме такий колективний, який вишиває вся наша чудова Україна. Ми вишиваємо гладдю, так, нитки дуже кольорові, дуже різні, як ви бачите, і гадаємо, що буде дуже яскраво. Загалом цей рушник почали вишивати з 2019 року. Свій візерунок на тканині вже залишили майстрині із Київської, Черкаської, Львівської областей та з міста Києва. У Запоріжжі рушник вишиватимуть 2 тижні. Для цього загалом залучать 30 майстринь. Далі він попрямує до Києва, Івано-Франківської та Полтавської областей. Після того, як рушник буде повністю вишитий, Зоя Ружин планує виставляти його на різноманітних виставках, а також зробити буклет із фотографіями рушника та майстринь, які долучилися до цього дійства. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.